12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. У зоні АТО троє загиблих і четверо поранених. Терористи збільшили кількість обстрілів. Такі останні новини зі Сходу. Найактивніше цієї доби ворог цілив по позиціях українських армійців під Новоолександрівкою. Там застосовували гаубиці калібру 122 мм, зенітну установку, БТР. Армійці кілька годин відбивали атаку терористів. Гаряче було також у селищі Піски на околицях Авдіївки, Опитного та Луганського. Точився бій на шахті Бутівка. Спочатку супротивник відкрив вогонь із мінометів калібру 82 мм, а потім ще й зі стрілецької зброї. На Приморському напрямку теж неспокійно, під вогнем околиці Гнутового та Водяного. Під Донецьком б'ють по Мар'їнці та Красногорівці. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв Чорнобильської трагедії, однієї з найбільших катастроф за всю історію ядерної енергетики. Рівно 31 рік тому на Чорнобильській атомній станції вибухнув реактор. Радіоактивна хмара накрила більшу частину Європи, половина речовин осіла на території Білорусі. Із зон забруднення вивезли 200 тисяч людей, близько півмільйона зазнали радіоактивного ураження. Загинули приблизно 60 тисяч ліквідаторів, ще 165 тисяч стали інвалідами. Лише півроку тому, через 30 років, четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС нарешті накрили захисною аркою. Сьогодні ж у всіх містах українці вшановують ліквідаторів і жертв цієї страшної трагедії. До меморіалів та пам'ятних алей люди несуть квіти та згадують квітневі дні 86-го. Кажуть, тодішня радянська влада намагалася приховати правду про вибух і не поспішала оголошувати евакуацію. Здоров'я у нас, звісно, не пишете і не дишете. А все болит, и очень мы, ну, страдаем, короче. Дети наши, они же тоже там набрались, у них еще больше болячек, можно сказать, чем у нас. Еще пометали, рассказывали внукам и правнукам, что так, такие горе, что были обережны, страшно тарея, что были обережны. Петро Порошенко та Олександр Лукашенко сьогодні спільно вшанували пам'ять загиблих у Чорнобильській катастрофі. Президенти України та Білорусі разом побували на ЧАЕС, оглянули споруджену у минулому році нову арку над четвертим реактором і зробили спільну заяву для журналістів. Глава держави насамперед згадали подвиг ліквідаторів, які у 1986-му ціною власного життя не допустили ще більшої трагедії та загасили реактор. Також Петро Порошенко і Олександр Лукашенко підтвердили готовність і далі спільно працювати над ліквідацією наслідків катастрофи. Подякували і міжнародним партнерам, і 40 країнам-донорам, завдяки яким вдалося спорудити нову арку, що має прослужити щонайменше 100 років. Говорили президенти і про війну на Донбасі. Україно-білоруський кордон був, є і завжди буде кордоном дружби, кордоном добрососідства, кордоном нашого надійного партнерства, наголошую, кордоном миру. І ніхто і ніколи Україну і Білорусь не посварить. Мир, мир і тільки мир. Українці ніколи для білорусів не були чужими людьми. Нравится кому-то, не нравится в Україні, а може бути в Білорусі, благо, що почти нет таких у нас. Но ми родні люди. Ми завжди жили вместе, особливо на цій території. Хто нас може розділити? Ніхто. Петро Порошенко також повідомив, посли Євросоюзу підтримали безвізовий режим для України. Таке рішення без обговорення ухвалив Комітет постійних представників країн-членів ЄС. Тепер його має затвердити Рада Євросоюзу на засіданні 11 травня, а далі рішення потрапить до Європарламенту, де його підпише президент установи і головуючий у Раді ЄС. Відтак його оприлюднять в офіційному віснику Євросоюзу. Чинності безвіз для нас набуде в червні. З хвилини мовчання за жертвами Чорнобиля почав своє засідання сьогодні український уряд. Окрім того, говорили про компенсацію людям, які економили енергоресурси. Детальніше про все розповість наш кореспондент Ольга Чайкова. Вона на прямому зв'язку. Ольга, доброго дня, вам слово. Доброго дня, Настя. Дійсно, урядовці почали сьогоднішнє засідання із хвилини мовчання. Володимир Гройсман згадав, що йому було 8 років, коли вибухнув Чорнобиль. Він пам'ятає, як ризикували ті люди своїм життям, які все-таки допомогли врятувати усю українську територію. Зараз ви бачите, як це відбувалося, ця хвилина мовчання. Після того заговорили вже про поточні справи. Кабінет міністрів взяв курс на омолодження. І Володимир Гройсман хоче провести спеціальну реформу у 9 міністерствах, де
які, в принципі, готові співпрацювати з молодими фахівцями, хочуть залучити на роботу до 1000 людей, молодих людей, якого віку наразі ще невідомо, однак ми чекаємо на прес-конференцію, де все роз'яснять. Їм дадуть хороші зарплати завдяки різноманітним грантам. І таким чином прем'єр хоче змінювати все-таки менталітет ось цього приміщення на Грушевську. В рамках цих міністерств ми зможемо залучити нових або дати можливість тим же, хто працює сьогодні у владі через публічні конкурси, використовуючи кошти як українського бюджету, так і наших європейських партнерів, сформувати достатньо конкурентну заробітну плату. І 1000 фахівців ми приведемо нових в роботу в українських міністерствах і в українському уряді. Також прем'єр повідомив досить таки приємну новину тим, хто отримував субсидію, однак продовжував економити, зокрема, вчасно виключав газ, також економив на електроенергії. Так от ці люди, це 1,5 мільйона родин, мають отримати до 700 гривень компенсації. Яким чином це відбуватиметься, наразі прем'єр не пояснив. І коли це буде, він сказав, що це буде упродовж кількох місяців. Також ми зараз очікуємо роз'яснення міністра соціальної політики Андрія Реви, який має вийти з більш детальною інформацією, однак прошу послухати прем'єра. 1,5 мільйона українських родин, які змогли забезпечити економію газу і електроенергії для тепла, отримують найближчим часом до 700 гривень готівкою для своїх українських родин. І також уже традиційне питання, яке сьогодні розглядали, це питання українських доріг. Виступав голова «Укравтодору», він розказав, що дороги були відремонтовані, однак 30% цих шляхів були відремонтовані неякісно. Зараз підрядники примушують їх переробляти. Такі дефекти мають підрядники усунути упродовж усього травня. І всіх підрядників їх так перевірятимуть через спеціальне таке 4-рівневе сито, тобто це будуть і незалежні експерти, і ДОР-центр, і тих, хто не буде виконувати цих вимог, їм просто не даватимуть грошей. У них є термін в рамках гарантії до кінця травня усуняти всі технічні дефекти. Без походження з накладом якості, центральним накладом якості, не будемо платити за виконані роботи просто. Як це не буде потвердження якості робіт, не будемо платити. І також є ще одна непогана така зовсім новина, сказав Володимир Омелян, це міністр інфраструктури, що таки Ryanair буде літати з Києва, скоріш за все, з аеропорту Бориспіль. Нагадаю, що останні два дні така була дуже суперечлива інформація, що жуляни не пускають цього ірландського лоукостера, і Володимир Омелян сказав, що українці все-таки зможуть літати в Європу за дешевими тарифами. І це вся інформація, Настю. Я вам дякую, Олю. Це була Ольга Чайко, наш кореспондент із засідання уряду. Підрив автомобіля ОБСЄ на Луганщині сьогодні обговорять у Мінську. Там по обіді чергова зустріч тристоронньої контактної групи. Україну традиційно представлятиме другий президент Леонід Кучма. Проаналізують режим дотримання тиші, точніше його фактичне невиконання. Обговорять ситуацію із електропостачанням в окремі райони Луганської області. Традиційно українська сторона порушить питання звільнення заручників, адже у полоні бойовиків на Донбасі щонайменше 126 наших співвітчизників. У Мінську працюють наші кореспонденти, тож більше новин у наступних випусках фактів. Незаконно ув'язнений Росією, український режисер Олег Сінцов здобув престижну американську премію «Свобода писати». Про те, що він став лауреатом, оголосили наприкінці березня. Напередодні премію ж вручили в Нью-Йорку. Від імені Сінцова, який нині в Росії за ґратами, її отримувала двоюрідна сестра режисера Наталія Каплан. Нагадаю, премія «Свобода писати» щороку вручає правозахисна організація письменників PEN International літераторам, визнаючи їхню боротьбу за право вільного вираження думки. Ця премія – визнання відданості Олега Сінцова свободі самовираження, зокрема праву інакомислення, попри його ув'язнення та зловживання стосовно нього російської влади. Пен-клуб закликає Кремль негайно звільнити Олега Сінцова, йдеться у повідомленні організації.
Побороти в Україні піратство та порушення авторського права покликаний соціально-освітній проєкт «Дай шанс мрії». Вітчизняні кіно, музика, IT-галузь абсолютно не захищені. Замість того, аби заробляти, українські митці, програмісти у збитках. Навколо проєкту нині вони згуртувалися, також медіагрупи, зокрема Starlight Media та народні депутати, котрі ухвалили антипіратський законопроєкт. Українцям розповідатимуть, де в інтернеті можна легально дивитися фільми та слухати музику. Активісти сподіваються, за 2-3 роки піратство в Україні зникне, розповідає Анастасія Фетченко після 15 секунд реклами. Мій останній фільм «Селфі-паті» вийшов в інтернет через місяць після кінопрокату. Його подивилось 100 тисяч людей безкоштовно. З цього ми не отримали аж нічого. І я тепер не маю що реінвестовувати у новий проєкт. Тобто не працює ця машина. Не працює через піратство, яке вколінилося в українському суспільстві, каже режисер Любомир Левицький. Кіно, музика та IT-галузь у нашій державі не захищені. Закон про авторське право в Україні існує, але не діє. Тож Левицький започаткував проект «Дай шанс мрії», який розповідатиме українцям про шкоду піратства. Ми реально зараз не захищені. Абсолютно, ні з якої сторони. Кожен приходь, бери. Це так само, знаєте, як спати з відкритою хатою у кримінальному районі. Кожен, хто зайде, щось винесе. Безкоштовне скачування музики, фільмів та софту на піратських ресурсах збагачує тільки тих, хто їх заснував. Автори контенту не отримують ні копійки. Левицький створив 3 ролики, які показуватимуть і в інтернеті, і в кінотеатрах. Підтримала митців медіагрупа Starlight Media. Разом із колегами вони об'єдналися в ініціативу «Чисте небо». Українські телеканали показуватимуть ці ролики, бо зацікавлені у тому, щоб режисери знімали якісне кіно. Мы медиагруппа, которая работает на этом рынке. Все, что развивает это общество, все, что развивает эту экономику, все, что развивает эту страну, хорошо для нас. Мы напрямую как-то очень сильно от этого страдаем. Но мы за то, чтобы в стране производился контент очень высокого качества. Піратство в Україні – те, що на рівні з корупцією відлякує від нас Захід. Там давно борються з цією проблемою. Платити роялті за використання того чи іншого продукту – не виняток, як у нас, а правило. Тож посольство США в Україні і міжнародні організації активно підтримали проект. Творчі таланти обмінають ті країни і ті ринки, які рискують втрати гроші внаслідок піратства. А підприємці вкладатимуть кошти там, де їхні ідеї та інновації будуть убезпечені. Це дуже позитивно вплине на українську економіку та мистецтво. Це засвідчує бажання України працювати за світовими стандартами. Ще торік Верховна Рада ухвалила закон, що підтримує кінематограф і дозволяє блокувати інтернет-піратів. Анатолій Максимчук переконаний, завдяки об'єднанню великих гравців ринку піратство таки вдасться побороти. Чітко розділити ринок дозволить рекламодавцям зрозуміти, що дивіться, оці порушники, ці непорушники. Вони не будуть давати гроші порушникам, і, власне, далі піратство стане безперспективним. Анастасія Фетченко, Юрій Градовкін, «Факти», ICTV. На Волині всихають хвойні ліси. За рік загинуло 5 тисяч гектарів сосен. Їх пожирає короїд. Шкідника тут не бачили вже 15 років, та через зміну клімату жуки активізувалися. Спочатку всихають верхівки, а за місяць-два і все дерево. Складна ситуація також на Київщині, Житомирщині та Рівненщині. І щойно температура підвищиться, стане ще гірше, кажуть лісівники. Як побороти шкідників і вберегти ліс, Катерина Курбанова дізнавалась. Через зміни клімату і брак вологи у ґрунті на Волині активізувався жук-короїд. Шкідник осідає на верхівках хвойних дерев і висмоктує з нього всі соки. Гілки всихають, за місяць-два рослина вмирає. Таку 60-річну сосну шкідник нищить за півтора місяці. Не по зубам короїду, поки соснові до 40 років. Молоді дерева мають достатньо смоли і захищаються самі. За рік на Волині всохло 5 тисяч гектарів сосен. Ще 45 тисяч короїд уже вразив. Науковці кажуть, такими темпами можна втратити всі хвойні дерева. То є доросла особа на верхівкового короїда, яка проводить якраз на даний момент харчування. Вийде вона назовні, вона вийде десь орієнтовно дня за 3-4, коли підніметься середньодобова температура, ще градуса на 2-3. Одне дерево одночасно можуть пожирати до 15 тисяч жуків. Щойно потепліє, короїд розлетиться на декілька кілометрів, і зона ураження знову збільшиться. У лісах розвісили 5 тисячі феромонних пасток для шкідників, аби ті не розмножувалися. Воно буде приманювати чоловічі і жіночі особини верхівкового короїда шляхом
потрапляння в цю лічку, вони будуть збиратися, і відповідно чого вони будуть відмирати з часу. Аби запобігти розмноженню шкідників, уражені дерева треба знищувати. Однак з 1 квітня до 15 червня санітарні рубки лісу заборонені. За цей час жуки можуть понівечити ще сотні гектарів соснових борів. У зв'язку з тим, що дуже затягнена процедура з нашою законодавчою базою оформлення документів, жук іде швидше, ніж ми оформляємо документи і заходимо. У Манневицькому районі короїдом пошкоджено найбільше площ. Понад 800 гектарів хвойні рятують, як можуть, і народними методами, і науковими. На зрубаних гектарах насаджують молоді дерева. Розвішування шпаківень, якими цього року розвішують біля 900 штук, розселення мурашників, ну і, само собою, вирубка хворого лісу, тому що вже його не відновиш і, як то кажуть, не воскресиш. Як боротися зі шкідниками, міскують науковці та лісівники. Варіантів два – або закуповувати в Європі хімічну отруту, або рубати хворі дерева. Екологи ж застерігають, прикриваючись санітарними заходами, ділки можуть різати і здорові стовбури. Для такої ресурсної області, як Волинь, хватає рубок головного користування – це стиглого лісу, щоб забезпечити і покрити всі ведення лісового господарства. Прикриватися сьогодні будуть зловживання, будуть наказ. Будуть перевірки, є лісова екологічна інспекція, є правоохоронні органи. Короїд прийшов на Волинь з Рівненщини ще у 2013 році. Від нищівної діяльності вже постраждали тисячі гектарів соснових насаджень Київщини та Житомирщини. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Коли в сім'ї є наркозалежний, алкоголік чи ігроман, його рідні стають співзалежними. Це теж хвороба, така людина потребує допомоги психологів і реабілітації. Співзалежні намагаються будь-що врятувати своїх рідних, насправді ж лише погіршують їхній стан та ще й занапащують власне життя. Чому так? Як позбутися співзалежності? Дивіться далі. Я мама наркомана, я созавісима. Юлія сама виховує єдиного сина. Десь рік тому дізналася, що він вживає наркотики. Пройшов реабілітацію та марно. Вже двічі зірвався. Мати поклала всі сили, аби допомогти хлопцю позбутися залежності. Я там удивлялась, що батьки дають, покупають своїм дітям наркотики, щоб діти нікуди не влізли, да, покупають наркотики. Я така, ой, кошмар який. Ну, на самом деле, я ж робила те ж саме, я йому давала гроші. Він йшов і покупав на ці гроші наркотики. Мало хто усвідомлює, що поряд із проблемою залежності крокує співзалежність. Її часто називають сімейною хворобою. Коли своєю опікою родичі не допомагають, а знімають відповідальність із залежної людини і перекладають її на себе. Созависимими вважаються всі люди, які якимось образом дуже сильно втягнулись в розборку зависимого чоловіка з його залежністю. Якщо ваша життя стала залежати повністю від нього, якщо ви робите те, що не хочете робити, тобто ви не хочете віддавати борги, віддаєте, не хочете в міліцію їхати розбиратися, а їдете, це, ну, точно ваша відповідальність, з цим треба працювати. В Україні на обліку понад 200 тисяч наркозалежних, і в кожного є родичі чи принаймні друзі. Спеціально для них діють безкоштовні курси реабілітації. Програма передбачає лекції та роботу у групах, де близькі діляться власними історіями та спільно з наставником шукають вихід. Найпоширеніша помилка, яку роблять родичі залежної людини, втручаються у її життя. Це можна порівняти з відомою грою. Намагаючись допомогти, близькі залежної людини віддають свій час, гроші, емоції та увагу. Однак це ж ніяк не допомагає залежному. Крім того, рано чи пізно це зруйнує обох. У таких випадках психологи радять навпаки – полишити залежного, не утримувати його за свій кошт, не опікати. Що робити? Перше – це залишити його в покої, прекратити його спасати і контролювати. Треба перевести стрілочки на себе і почати бачити себе. І от коли я залишаю інших в покої, казалось би, я стільки років їх спасала, нічого не вийшло. І як тільки я їх залишила, вони дійсно починають виздоравлювати. Психологи одностайні. Лікування співзалежності уникнути не можна. Однак більшість батьків і досі не усвідомлюють, що також хворі. Батьки не сприймають це як свою проблему. Вони приводять на консультацію свою дитину там, в якусь установу. Проблема у нього. У нас все добре. Кажуть, тато. Каже, він же ж употребляє наркотики. Юлія від початку теж заперечувала проблему. Жінці знадобилося двічі пройти курси реабілітації для родичів залежних. Нині її син живе окремо і сам дає собі раду. Юлія вже не телефонує йому щогодини. Советую дуже, да, родственникам зависимих, наркозависимих, алкозависимих, обращатися за допомогою самим. Тобто не циклитися на спасіння свого зайчика, да, роднулечки своєї. А в першу чергу думати о собі, тому що змінити можна тільки себе.
другого чоловіка не можна. Катерина Рудешко, Дмитро Матвієнко, Ілля Контратенко, Олексій Євченко. Факти ICTV. Пляжний сезон не за горами, тож час готуватися. Сформувати ідеальне тіло за короткий термін – справа не з легких. Це вимагає не лише бажання, чималої витримки та наполегливості, а й значних витрат на заняття у спортивній залі та уроки персонального тренера. Як заощадити та підтягнути фігуру вдома? Далі поради фактів. Тренажерна зала – найпопулярніше місце, де товстуни перетворюються на атлетів. Втім, за місяць тут потрібно викласти не менше 500 гривень. А для підвищення ефективності не обійтися без персонального тренера. Це ще принаймні 2000. У підсумку, за кілька місяців виснажливих тренувань набіжить чимала сума. Але заощадити гроші та час на дорогу можна і вдома. Вдома ви завжди зможете виділити 20-25 хвилин на якусь зарядку, яка допоможе вам прийти трошки в форму, набрати певного тонусу, щоб потім продовжити ці заняття, можливо, більш на серйозному рівні. Відомий фітнес-експерт, чемпіон з бодібілдингу Олександр Казачок спеціально для фактів поділився секретами спортивного вишколу. Аби не соромитися свого тіла на пляжі, достатньо і 3 місяців занять. Груди і плечі можна відпрацювати на брусах або ж відтискаючись від підлоги чи стільців. Для початківців 1-2 підходи близько 10 разів. Намагатися збільшувати кількість повторів. М'язи спини зміцнять регулярні підтягування на поперечині, яку легко встановити навіть у квартирі. 3 підходи по 10 разів і ефект не забариться. Якщо взагалі у вас не виходить, ви не можете виконати цю вправу, то потрібно просто спочатку там повисіти, дати своїм зв'язкам трошки зміцнитися і потихеньку намагатися повтор за повтором підтягуватися все ж таки. А ось такі вправи з гантелями чи гирою допоможуть закріпити ефект. Для отримання ідеальних м'язів живота достатньо лише 2 вправ. Головне стежити, аби не працювали м'язи ніг. Займаємо таке от положення. Для зручності можемо випрямити руки вперед. Головна наша ціль – це відірвати лопатки від підлоги. То високо підніматися нам не потрібно. Видих робимо на зусиль. Ви можете без відпочинку робити наступну вправу теж для пресу. От, підіймаємо ноги до себе. Ці вправи, які ми вам показали, ми рекомендуємо виконувати чоловікам, а зараз ми вам покажемо кілька вправ, які зацікавлять саме жіночу аудиторію, які вони зможуть виконати в домашніх умовах. Переносячи вагу свого тіла на п'ятки, уявляйте собі, що ви сідаєте на стілець. Дихати при цьому потрібно рівномірно. Глибокий вдих на присіданні і видих на підйомі. Рухи плавні та неспішні. Корисними будуть також випади, нахили вперед та підйом ніг, стоячи на руках та колінах. Усі вправи потрібно виконувати у 3-4 підходи. По 8-10 повторювань на кожну групу м'язів, але не рідше 3 разів на тиждень. Та заповітні кубики можуть і не з'явитися, якщо ви неправильно харчуєтеся. Що їсти, аби зайві кілограми пішли, ми розповімо в наступному сюжеті. В'ячеслав Цимбалюк, Роман Кирієнко, Олександр Терновий. Факти ICTV. 9-й епізод «Зоряних війн» вийде 24 травня 2019-го. Про це офіційно оголосила студія «Дісней». Повна назва нової стрічки – «Секрет». Режисером картини буде Колін Тревороу, який зняв у світ юрського періоду. 9-й епізод стане останнім фільмом найновішої трилогії «Зоряних війн». Нагадаю, 1-й епізод «Пробудження сили» вийшов у 2015-му, 2-й під назвою «Останній джедай» глядачі побачать наприкінці цього року. Дісней також розповіли, що новий фільм про Індіану Джонса із незмінним Гаррісоном Фордом у головній ролі запустять у прокат 10 липня 2020 року. 50 швейцарських франків – найкраща банкнота 2016-го. Міжнародних експертів підкорили оригінальність дизайну та хороший захист від підробок. Обирали з півсотні варіантів, адже загалом торік у світі випустили понад 100 нових грошових купюр. 50 франків – перша банкнота, яку Центробанк Швейцарії випустив за останні 20 років. Має нестандартний вертикальний дизайн, на ній зображені кульбаби і потоки вітру, які кружляють над землею. Нові 50 франків – перші у серії під назвою «Швейцарія відкрита до світу». Наступні банкноти відображатимуть символи часу, світла, води і мови. Мільйони крабів заполонили кубинське узбережжя. Почалася традиційна сезонна міграція до моря. Яскраво-червоні ракоподібні окуповують затоку задля розмноження. На узбережжі вводять потомство. Облаштовуються там, де їм зручно, серед скель і рифів, та навіть видираються на стіни прибережних будинків. Місцева влада під час міграції крабів ввела обмеження для транспорту, адже краби пересуваються без дотримання правил дорожнього руху. Для місцевих жителів явище звичне, та чимало туристів з усього світу спеціально приїжджають
приїжджають на Кубу саме у квітні, щоб насолодитися яскравим природним видовищем. Це наразі усі факти. Не пропустіть наш наступний випуск о 15:45 з Оленою Фроляк. А я прощаюся до завтра. Бережіть себе.